На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. ЦВК залишилося опрацювати менше 0,5% електронних протоколів на позачергових виборах до Верховної Ради. За підрахунками, до парламенту проходять такі партії. На першому місці – «Слуга народу». Ця політсила отримала трохи більше 43%. Далі – «Опозиційна платформа «За життя». За неї віддали голоси понад 13% виборців. Третє місце посіла «Батьківщина» – 8,18% підтримки. Із невеликим відривом на четвертому місці – «Європейська солідарність». У неї 8,11%. Остання політсила, що проходить до Верховної Ради, голос у неї майже 6%. Решта партій не набрали необхідних 5%, щоб потрапити до нового парламенту. Запеклі виборчі баталії тривають на 52-му окрузі у Торецьку. Там досі не визначили остаточних результатів голосування. В чому проблема? Дивіться далі. Третю добу в Торецьку на Донеччині триває боротьба за чесний результат виборів у 52-му окрузі. Згідно з результатами екзитполів, тут впевнену перемогу здобув кандидат від опозиційної платформи «За життя» Олег Погодін. Втім, в окружній комісії досі не можуть визначити результати голосування. У день виборів спостерігачі фіксували тут увесь спектр фальсифікацій – підкуп, каруселів, кидання і фотографування бюлетенів у кабінці. До того додалася ще велика кількість порушень в роботі дільничних та окружної комісії. Фактично прийнято тільки 14 избирательных участков, из них 7 відправлено на перерасчет. Комісія приїхала, а необхідна документація запакована неналежащим образом. Вона запакована так, що там можна бюлетень як положити, так і витащити. І всі такі спорні моменти вирішуються в окружній избирательной комісії колегіально. І ми залишаємо цю комісію на перерасчет для того, щоб ми встановили істинність голосування. Нині до окружної комісії надійшло понад 250 скарг від учасників виборчого процесу. Втім, окружком здебільшого залишає їх без розгляду. В штабі кандидата від опозиційної платформи «За життя» відзначають, в складі окружної комісії нема жодного їхнього представника. Тож не виключають, що члени комісії від інших партій та представники найближчого конкурента, кандидата від «Батьківщини», намагаються фальсифікувати результати виборів. Опозиційна платформа «За життя» вже звернулася до ЦВК та до українських судів з вимогою зупинити беззаконня у 52-му виборчому окрузі. Збирательна комісія, буквально кожна дільнича комісія приїжджає з масою нарушень, але при цьому окружна комісія просто робить те, що вона їх не замічає і приймає ці рішення разом з нарушеннями. Ми будемо боротися за кожен голос для того, щоб нікому не дозволити змінити волеизъявлення людей. Константин Редін, Вячеслав Никифоров, телеканал «Інтер». Переговори щодо повернення захоплених Росією моряків тривають. Їх провадять у межах виконання рішення Міжнародного трибуналу ООН з морського права. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці заявила уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денісова. Омбудсмен нагадала, що 18 липня підписала клопотання до керівника слідчого управління ФСБ Росії, щоб там обрали її особисте зобов'язання як запобіжний захід для 24 військовополонених моряків. Денісова висловила сподівання, що всі необхідні документи врахують і незабаром моряки будуть вдома. Роботи з відновлення мосту через Сіверський Донець у районі Станиці Луганської заблокували представники незаконних збройних формувань. Вони не допустили українських фахівців, які напередодні мали обстежити ділянку. Щойно люди наблизилися до зруйнованого мосту, їх попередили, мовляв, це агресія, і не дозволили оглянути місце. Нагадаю, про початок спільного демонтажу фортифікаційних споруд у Станиці Луганській, зокрема на мосту, домовилися у Мінську 17 липня. У Чехії в ДТП з мікроавтобусом загинула українка. Про це повідомляє Мукачево.нет. Транспортна пригода сталася на залізничному переїзді між населеними пунктами Прирічна та Петровіце. За інформацією чеських правоохоронців, водій мікроавтобуса не відреагував на заборонені сигнали світлофору і спробував проскочити через переїзд. Загибла жінка була з Івано-Франківської області. В аварії також постраждав 20-річний хлопець із Закарпаття. 23 людей потрапили в лікарню Дніпра з діагнозом гостра кишкова інфекція. Усі вони – працівники підприємства із виготовлення вікон. Ймовірно, зле чоловікам стало після відвідин їдальні. Більше розкажуть наші кореспонденти.
За 4 дні до лікарень потрапили 20 працівників, 10 з них в інфекційне відділення. Лікарі кажуть, стан у всіх середньої тяжкості. Після обстеження та аналізів медики встановили діагноз. У пацієнтів гостра кишкова інфекція. Симптоми, коли вони поступали, це була обща слабость, недомагання. Були симптоми ентероколіта, боль в животі і часте послаблення стула. В настоящий момент їх біологічний матеріал знаходиться в нашій бактеріологічній лабораторії. І позже ми узнаємо результати дослідження. Із журналістами працівники заводу спілкуватися категорично відмовляються. Натомість керівництво розповіло, що на підприємстві їдальні немає, до них привозять готові обіди від приватної компанії, з якою співпрацюють більше 10 років. За цей час жодних інцидентів не було. К нам приходить вже готова продукція, просто йде роздача цієї лінії в термобоксах. Тобто для того, щоб продукт не спортився. Вони готують нам, привозять. Звісно, у них є всі, ну, требуємо документи, які медицинські карточки, да, у сотрудників, які осуществляють тут іменно ту діяльність. На підприємстві постачальника обідів від офіційних компетерів відмовилися. Не на камеру кажуть, харчування постачають на різні підприємства, однак скарга надійшла лише з заводу. У нас 16 років перший случай, не розбираємося, а там, що ж ми не можемо сказати. Зараз Держспоживслужба перевіряє документи постачальника обідів і дотримання усіх правил та технологій. Поки що нарікання висловлюють лише працівникам заводського харчоблоку. Проводиться і обстеження цього харчоблоку, встановлені ряд порушень і щодо дотримання санітарного законодавства, і порушень щодо обігу харчових продуктів. По факту встановлених порушень Держпродспоживслужбою винесено рішення про призупинення саме харчоблоку на 10 робочих днів. У Держспоживслужбі триває розслідування, чекають ще на результати експертиз. Олена Моделюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Штрафи за музику. У Запоріжжі заборонили пісні в маршрутках. Що буде, якщо не зважати і врубити на повну, розкаже Сергій Бордюжа. Хто платить, той не замовляє музики. За гучні пісні в запорізьких маршрутках водіям доведеться платити штраф. 500 гривень. Так постановили в міськраді. Чиновники пояснюють, саме музика – причина багатьох конфліктів між водіями і пасажирами. Вона не повинна бути, вона не йде. Вона, по-перше, відволікає водіїв. Він повинен займатися виключно своїми обов'язками – це керування транспортним засобом, безпечним керуванням, в першу чергу. Та водії кажуть, без музики в дорозі немає життя. Ну, слухати музику в тишині, їхати не дуже скучно, як-то. І людям приємно, пасажирам, коли музика грає. Вимкнути приймачі не єдине, до чого зобов'язали перевізників чиновники. Тепер обов'язок водія також мати охайний вигляд. Ну не в шортах точно, і не в трусах, і в майці. Маршрутчикам таке нововведення не до вподоби. Якщо буде сильно жарко, плюс 40, то я галстук не одену. Та городяни чиновників підтримують. Повинна бути якась уніформа, щоб видно було, це водитель. От. Це людина, яка несе відповідальність за людей, яких він везе. Є не дуже приємні запахи від водителів. Як би хотілося, щоб вид був приємний. А ось перевізники вважають, нововведення можуть тільки нашкодити. Водіїв і так бракує. Роз'їхалися за кордон. А тут ще й певні утиски. Но учитывая, какой состав, контингент водителей остался, это, конечно, тяжело в жизнь превратить. Беседовать, конечно, будем, но как мужчину можно в 50 лет начинать воспитывать? Із новими правилами роботи на маршрутах водіїв ознайомлять уже найближчими днями. А ще зобов'яжуть оголошувати зупинки. Андрій Хоменко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал Інтер, Запоріжжя. У столиці Туреччини Анкарі невідомий чоловік вистрілив у радника посла посольства Білорусі Олександра Поганшева. Дипломат отримав серйозні поранення. Його доставили в реанімацію. Нападник наклав на себе руки. У МЗС Білорусі повідомили, стрілець був психічно неврівноваженою людиною. За даними деяких ЗМІ, він був сусідом Поганшева і між ними був давній побутовий конфлікт. Танки, літаки та гелікоптери під водою. Такий незвичний музей бойової техніки відкрили у Йорданії. Розташували експозицію в Акабській затоці. Це популярна місцина серед дайверів. На глибину 28 метрів занурили 19 одиниць військової техніки, яка вже не придатна до використання. Організатори сподіваються, що коли бойові знаряддя обростуть коралами, то приваблюватимуть і ще більше туристів. Поки що це все. Наступний випуск новин вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.